я прийшла в сольний спів з хорового. Хор – це моя професія. Я отримала за це диплом. Я маю школу хорову. Люди завжди хочуть чути просто красивий, теплий, класний спів. А крикливі ноти більше половини не сприймає. Я почала їм давати реальні практичні поради, через які сама і проходила, і проходжу як вокалістка кожен день. Вони одразу почали мене слухати. Одразу, моментально. Є різниця між звуком «га» і «га»? Кожному можу розповісти, чому в тебе зараз це звучить або не звучить. До. 3-4. До. Я розумію, що в колективі всі брати-сестри. Одразу. Я їх буду цілувати, обнімати, буду спати з ними, жити, буду думати їхніми проблемами. Моє завдання – розкрити кожного. До побачення. Ти щось по пісні хотів? Ні. Що ти хотів? Можна я вам зачитаю свого вірша, щоб ви оцінили його? Ну, я відразу зрозуміла щось не те. Це по ньому було. А хтось долає той нестерпний біль, що колить серце болісно жорстоко. Він все вбиває, наче міль, і помирає десь в собі глибоко. Якось не по собі навіть стало. По ньому було видно, він мало не плакав. Це для когось ти написав вірш? Цей вірш присвячений моїй колишній дівчині. Я дуже давно не можу відпустити цю людину. Я прийшов на проект «Битва хорів» для того, щоб довести своїй дівчині, щоб вона зробила в своєму житті велику помилку. Коли залишила мене, вона казала, що ти ніхто і звати тебе ніяк, мені було дуже боляче. І 2 роки я чекав моменту, коли я зможу нарешті показати їй мої почуття і що вони не пройшли. А чому ти вирішив зі мною про це поговорити? Ну, того, що я б хотів, щоб ти зателефонувала їй на виступі і запросила, щоб вона побачила, що я чогось досягнув. Якщо я попрошу, вона цього не зробить. Тобто ти дзвониш, вона не бере трубки від тебе? Ні. Ти її хочеш повернути? Дуже хочу. Це найбільша мотивація. І я в таку мотивацію більше всього вірю. Якщо він зараз прийде і скаже, я хочу так заспівати, щоб нам плескала вся Європа, я ніколи в таку мотивацію не повірю. Тільки такі особисті мотивації роблять нас тими, хто ми є. Ліля? Так. Добрий день. Це вас турбує співачка Руслана Лежичко. Я є тренером львівської команди, львівського хору. Ми би дуже хотіли вас запросити, щоб ви приїхали. Така ситуація, коли просто по-людськи просять зробити, і відморожуватися – це якось не по-українськи. Було дуже боляче. Хотілося просто щезнути звідси, не відчувати, не бачити, не чути нікого. Є дуже багато ситуацій в житті, коли кохаєш недостойну людину. Просто немудра дівчина, що вона такого хлопця загубила. Ти здатен на велике кохання. Добре, що вона в нього є. Хай він навіть її розлюбить вже, а він захоче її довести. Він навіть в спину захоче її крикнути. Бачиш, хто я? Хай він вже нарешті викладе цю емоцію. І добре, що він це зробить через весь екран. Добре. Хор Руслани. Львів. Твоя зоря, я не забуду.
і Руслана. Ви вже так стрибаєте, ніби судді все сказали. Справа в тому, що Руслана, вона за освітою диригент, тому вона вже тут виклалась, наскільки можливо, навіть камертон з собою взяла. Я вам хочу сказати, що я ще так ніколи не хвилювалася. Значить, я сьогодні взяла вперше камертон, мені подарували в Німеччині. Вони дізналися, що я диригент, і зробили мені спеціальний шкляний камертон. Михаїл, от це стекляний камертон, чесне слово. Ви повинні оцінити, як професіонал. На щастя! Спасибо, Михаїл. Влад, іди сюди. Скажи мені, будь ласка, твоя дівчина прийшла сьогодні тебе підтримати? Ні, на жаль, вона не прийшла. Я хочу сказати, що я не ображаюсь на тебе, але знаю, я співав для тебе. Молодець, Влад! Ось такі вони, українські джентльмени. Ніно Митрофаніно, як воно було почути власну пісню в такому виконанні? Слава! Просто слава! Фейерверк! Музичний фейерверк! Мозаїка гірського потоку! А фантазії скільки! Виявляється, сьогодні можна з пісень робити чудо не тільки в тій тональності, де вони сидять, і що Ніна співає. Я просто вами шалено задоволена! Все було прекрасно! Дякую. Вы знаете, столько эмоций вот такое выступление дает. Я подозревал, что Руслана сделает что-то особенное, потому что она очень креативная, она сама себе режиссер, и в артисте есть продюсер. И у них вместе потрясающая команда. Вот такое выступление, оно продвигает престиж хорового пения в народное сознание. Никто после этого не скажет, что спасибо. Хор это скучно, бесперспективно и очень по-консерваторски. Нет, это демократично и круто. Дякуємо! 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 Анатолій Ярема. Ви знаєте, ця пісня, от в мене був такий скептицизм, тому що коли я слухаю, як її співає Ніна Митрофанівна, я забуваю, хто я. Здавалося, що краще неможливо вже. Так, справді. Я забуваю, хто я забуваю, де я. Я літаю високо над землею, я тільки зі своєю душею, зі своїми думками. І все інше мене не хвилює. І от я сподівався, що, ну, злечу, мабуть, буду дуже хотіти. Злетів відразу, як ракета, аж до стратосфери. Тоді давай перейдемо до оцінок. Зачекай, що дякувати, Руслана, оцінки будуть. Ну, от чесно зізнаюся вам, коли йшов на сьогоднішній ефір, я думаю, ні, для першого ефіру не можна ставити десяток принципово, тому що, ну, не буде далі куди рости. І що робити? Ваша оцінка, Анатолій? 10 балів. Ніна Матвієнко. 10 балів. Михаил Турецкий. Не хотелось, конечно, ставить высший балл, но за подъем престижа хорового пения придется поставить 10 баллов. Хор Львова. Руслана. Браво.